нас надзвичайно важливою стала гуманітарна допомога з боку Швейцарії. Десятки тисяч тонн хімічних реагентів для очистки установки для знезараженої питної води та багато іншого дали змогу попередити гуманітарну катастрофу на Донеччині. Ми вітаємо нову швейцарську програму співробітництва з Україною на наступні 3 роки. Від її загального фінансування на потреби води Донбасу у 2020 році виділено 1,4 мільйона швейцарських франків. Сьогодні ми з мадам президентом зустрічаємо гуманітарний вантаж зі Швейцарської конфедерації. Це ще 17 вантажів, 15 з них привезли хімікати та реагенти. Одна доставить засоби особистого захисту до центральної лікарні Слов'янськ. А ще одна – гідролізні апарати для очищення води у Волноваху та Маріуполі. Я дуже рада, що змогла, що можу побувати сьогодні саме в точці, яка є постачальником води в цьому регіоні. Швейцарія є одним із небагатьох гравців в плані надання гуманітарної допомоги Україні, яка надає дійсно цивільному населенню України допомогу згідно з гуманітарними принципами. З тим, що остання зима була теплою, то для підготовки питної води довелося витрачати більше хімікалій, і сталося так, що склади потроху стають все більше більш порожніми. І тому я дуже рада, що ми змогли передати 300 тонн допомоги для очищення води, а також відповідні прилади, які допоможуть отримувати людям надійно чисту воду.